Зіпелор – при болю в горлі. Всім привіт! Мене звати Рома Панченко. Мені 27 років. Я з Чернігова і вже десь 5 років я живу в Польщі, у Варшаві. Сама культура наша дуже близька одна до одного. Мова, наприклад, мені не була важка. Поляки, вони дуже відкриті, вони можуть допомогти. Ну, звичайні такі самі люди, як у нас. Я в Україні більш так поспівав по концертах, там, в школі, в університеті, там десь. А тут у мене з'явився друг Костя, який з Білорусі, який співає на вулиці. Покликав заспівати раз, заспівати два, а так вже ми співаємо півтора роки. І я можу з гордістю сказати, що я навчив білоруса співати українську мову на вулицях Варшави. Ну і десь рік тому сталася найяскравіша подія мого життя. Я грав на вулиці, і до мене підійшов фронтмен гурту Coldplay Кріс Мартін і познайомився зі мною і запросив виступити разом на стадіоні для фанатів Coldplay і сказав: "Давай заспіваємо якусь українську пісню". Ну і все, я в шоці був. Отак. Після того концерту я зрозумів, що треба писати свої власні пісні, свою власну музику, творити, відкривати свою душу людям і надихати. Тому я тут. Ну що, хто там іде? Та я тільки що порахував, в мене пацанів немає в команді взагалі. Так що я буду більше концентруватися зараз на пацанах. Спробуй. Ну спробую, воно вже як піде. Вітаю. Добрий день. Хай ваш голос лунає на всю Європу. Голос, як і кава, об'єднує людей. Правда. Your sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Красивий голос. Cause your sky full of stars. It's your light of the book. I don't care. Мені подобається. Давай, давай. Your sky is your sky full of stars. Грає. Привіт! Почекайте, почекайте, позиції, привіт! Ні, добре, я жартую. Давайте займемося з вами. Це вже заїжджена шуточка, так. Правда? Ну, я спочатку, я мене все серйозно, я думаю, не... Та ладно, невже Льоша так навчився співати? Що це таке? Давайте знайомитись з вами. Це гарно. Давайте. Мене звати Роман. Я із города Чернігів. І я вже... Тут є Чернігова, всім привіт. Я вже 5 років живу в Варшаві, співаю на вулиці. І у мене дуже цікаве життя.
Я, до речі, знаю про вас. Вибач, я тебе переб'ю. Ця людина заспівала на одній сцені з гуртом Coldplay. Так. Я знаю це! Так є. Слухайте, хлопці, ну кожен раз, коли ви кажете, що я знаю цю людину, закінчується для мене це дуже погано. Кожен раз. Але не дивлячись на це, я хочу вам зробити величезний комплімент. Це надзвичайно, це сучасно, це класно, це актуально. Як круто, що на голос приходять такі круті люди. Як круто, що на таких людей повертаються. Ми не могли не повернутись. Дякую. Ми не могли не повернутись, тому що це просто вау. Мені так цікаво про вас більше дізнатись і попрацювати з вами. Добрий хук. А ви так налаштовані, да? Ви, я бачу, чекаєте на компліменти, ви провокуєте. Ні, просто слухай, я люблю слухати людей. Хочете почути щось ще більше, так? Клас. Я вас пам'ятаю, ми з вами декілька разів переписувались в Інстаграмі. Так, як завжди, з усіма. Це дуже круто, що ви були на одній сцені з таким гуртом, і що ви разом на весь світ підтримали Україну. Це був дуже зворотний. Рушливий номер, хто так. дивився. Угу. Так, і я думаю, ми би могли поділитися один з одним своїм продюсерським досвідом. Ну так, я думаю, це має якийсь сенс в цьому. Мені подобається ваша впевненість. Дякую. Мені подобається те, що ви музикант первинно. Я поважаю людей, які грають на різноманітних інструментах. Я поважаю людей, які створюють музику. І саме тому я повернувся. Я почув інструмент. Потім я зрозумів, що там ще в дропі ви почали грати. І це був хук, яким ви мене спіймали. Тому вам музикантське велике дякую. Я ще раз можу сказати, що дякую, що послухали мене. Мені щиро приємно бути на цьому проєкті, бо я розумію, що великий потенціал можна розкрити саме на таких проєктах і показати людям, що музика буває дійсно різна. І я хотів би піти, мабуть, до... Наті! Сьогодні я просто повернувся до тебе, щойно повернувся до тебе і показав на Надю. Ти бачиш? Я дуже щаслива, що ви обрали мене. Я вас не підведу. Правда, я не очікувала, якщо чесно. Мені здавалося, що у вас вже якийсь контакт з Ваньком, і це перша людина, яка після переписки не пішла до Ваньку. Да. А ми такі раді бачити знову ваш гурт в оригінальному складі. Друзі. Ви повернули нас дитинство. Часто скло, Півіхова. Часто скло. Оплески, будь ласка. Дякую тобі. Я надзвичайно щаслива. Боже, ну правда схожі. Ну що, друже, ти крутий, ти зробив, вставай сюди. Привіт, вітаю тебе. Я дуже радий за тебе, ми ласкаво просимо таких талановитих, крутих людей. Щиро дякую. Друзі, це просто в мене точна сила крісла ціни, ви розумієте, да? Це зараз було через це. Так, це сила крісла ціни. А у мене виходить сила крісла Ольги Полякової. Тому ти не повернулась. Я на такого чувака. Це... Тьом, а ти, до речі, сидиш в кріслі, в якому дуже часто сидів Діма Монатік. А ти там, де Бакарчук і Дан Балан. Я насправді думав, що це моя доля. Ви чули, я перед його виступом сказав, в мене нема хлопця в команді. Повернувся, бачу чувак, з яким ми переписували, з яким я слідкував. Думаю, ну, не вже так. Ну, ні. Ваня, а можна забрати твій телефон, щоб ти це припинив, цю діяльність? А якщо чесно, Вань, те, що ти слідкуєш, це настільки важливо для молодих музикантів, коли їх підтримують. Я постійно репощу всіх нових, всіх крутих. Я знаю, як це для них важливо. Це 100%, це дуже важливо. Тому ти робиш велику справу. Дякую тобі за це.